Ось на цій території було Каховське водосховище. До 6 червня цього року тут була вода. Після підриву окупантами Каховської гідроелектростанції Каховське море обміліло. Ще декілька місяців тому тут була наче пустеля, а ноги вгрузали в мул. Зараз тут можна побачити наче зелене море, рослинність завишки з людський зріст. Ви гляньте! Гляньте, воно вже й цвіте. Мене це здивувало, що вже у ріст, хоч говорили, що нічого тут рости не буде. Жителька Малокотеринівки Валентина Грушко згадує, коли Каховське водосховище було наповнене, то забезпечувало їхньому селу технічну воду, зокрема для поливу. У нас перший кооператив у селищі наш, що зробив технічну воду. Я пам'ятаю, ще мама жива була, було видно так на город, а чоловік мій каже, ну як, а вона, Вася, красота. А він був слісарем і поробив оце поливалки, все отаке, оце як у ключі, тоді ще води ж багато було, дійсно була красота, любуєся, як воно все поливається. Та й в полі ж поливали. Полі ж поливали від киля, від селя було зрошення. Валентина каже, після підриву вода в Каховському водосховищі швидко витекла, тож поливати посаджену городину було нічим. І врожай зібрала значно гірший. Ми вдома, наприклад, і помідор насадили, і огурців, і сині, і перець. А що? А усю. Картошка вискочила благодаря дощам. Без води, звичайно, і ні сюди, і ні туди, як говориться в народі. Пенсіонерка каже, згодом двічі на тиждень почали привозити в село питну воду. Зараз, наголошує жінка, чиста вода в кранах є, але про запас набрала пляшки з водою на зиму. Коли волонтери привозили, бо видно було, що в флягах була, а те, що була уже у великій машині, то водоканал. Що люди ж тоді ще не готові були до цього, знаєте, великого. Так, у кого каструля хоч літрів на 10, у кого там відра, в кого що, оце так набирали. Ну, хватало, а що робити? Вже економили. Вже навчилися економити, куди ти дінешся? Жінка каже, якщо будуть проблеми з водою, то на певний час мають запас води у власному басейні. Басейн – це на 11 кубов зробили басейн. Це ми його заповнили вже, мабуть, років 7, як заповнили. І так він і стоїть, на всякий опасний случай. Ситуація з обмілінням річки Дніпру подекуди спостерігається у Запоріжжі, зазначає науковий співробітник Національного заповідника Хортиця Михайло Муленко. Коли Дніпрогес працює на повну потужність, в нас рівень піднімається майже до тих значень, які були до підриву Каховської ГЕС, тобто дуже висока вода. Коли якісь в них технічні перерви або не працює щось, рівень стрімко падає, і коливання рівня води впродовж доби можуть бути до 2 метрів. Тобто це дуже багато. На місцях, де декілька місяців тому був висохлий берег, зараз з'являється рослинність. Чоловік наголошує, що завдяки цьому немає пилових бур, які очікували, зокрема, після обміління Каховського водосховища. А там же ж і пестициди, і все, що завгодно, таблиця Менделєєвася. Але насправді вони зараз заросли, закріпилися рослинами, і для людини, я думаю, ніякої небезпеки вже саме як пил не представляють. Природа не терпить пустоти. Здебільшого це аборигенні рослини, які оточують узбережжя. Тобто, що тут росте? Тополі, верби. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков. Суспільне новини. Запоріжжя.